Більське городище – один з найдивовижніших феноменів давнини. Унікальну пам'ятку, про яку згадував свого часу батько історії Грегор Одот, науковці вважають поряд з легендарною Троєю, стародавнім Вавилоном, єгипетськими пірамідами, кам'яною могилою, Стоунхенджем та батьма іншими культурними об'єктами надбанням усієї людської цивілізації. І ось четвертий рік поспіль тут, на Барвінковій горі, проводять розкопки столичні науковці. Вони виявили залишки ґрунтовного могильника скіфського часу і продовжують планомірно досліджувати цю територію. Як розповідає науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олексій Крюченко, тут немає славнозвісних скіфських курганів, але територія не менш цікава саме в науковому плані. Тут же вони, ці поховання були бідні і не цікавили в давніх грабіжників, тому є можливість перш за все отримати антропологічні дані. А вони дозволяють вже спеціалістам-антропологам робити висновки про давні хвороби, про професійні якісь травми або спрацювання кісток, зуби для аналізу ДНК і так далі. Там за новими методами можна встановити і походження людини, і харчування і так далі. За 4 роки науковцями досліджено 1500 квадратних метрів нашарувань. Виявлено 42 господарських об'єкти та 54 поховання. В останньому з них виявився скелет дитини. Тут нам доволі пощастило, цікава поховальна камера, ми можемо побачити насправді ось таку катакомбу, ось там знаходився вхід, тут була така куполообразна, така в нас свод такий був арочний, і він потім впав, і, на жаль, ми не можемо його зафіксувати. Але ось тут чітко фіксуємо вхід і, власне, поховання дитини. Супроводжувалося поховання цікавими знахідками. Це скроневе бронзове кільце з надітими на нього скляними намистинами, амфороподібні підвіски бусиною. За ними його чітко можна датувати 4 століттям до нової ери. Окрім цих речей, тут знайдено вістрастріл, скляні прикраси, різноманітні намистини грецького виробництва, уламки античних амфор та ось такий залізний ніж місцевого виробництва з руків'ям у вигляді грифона. Це одна з ознак скіфської тріади. Звіряний стиль, специфічна зброя, специфічне озброєння. Ось, і це їхня фішка. Стосовно інших знахідок, у нас велика кількість звичайних побутових решток, уламки амфор, які дають нам можливість датувати ці комплекси з точністю до 25 років. Тож зараз археодослідження на унікальній пам'ятці скіфської доби Більському городищі тривають. А власне, оглянути археологічні розкопки, відчути енергетику скіфської землі, побачити результати досліджень та навіть за бажанням взяти в них участь зможуть учасники цьогорічного обласного етнофестивалю «Гелонфест», що відбудеться 14 серпня. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».